Росіяни демонтують останню українську церкву в окупованому Криму. У неділю з Хрестово-Здвиженського храму Православної церкви України у Кезлеві зняли купол і почали розбирати верхню частину будівлі, розповів керуючий Кримської єпархії митрополит Климент. Православна церква України єдина в Криму заявила про те, що ми не будемо перереєструватися за російським законодавством, тому що ми не визнаємо окупаційний режим Криму. Ми виконали всі вимоги українського законодавства. Владика Климент заявив про бездіяльність українських парламентарів та урядовців, які досі остаточно не заборонили московський патріархат в Україні, що, на його думку, розв'язує руки окупантам. Сьогодні є загроза знищенню українців Криму як нації, як етноса, як народу. Сподіваюсь на підтримку президента України. Разом з тим зараз готується звернення до Організації Об'єднаних Націй. Окупанти чинили тиск на громаду Православної церкви України в Кезлеві з 2019 року через рішення знести храм. При цьому у тексті рішення окупаційного суду зазначено, що демонтувати релігійну споруду мають самі віряни громади. Раніше окупаційна влада Криму розграбувала і захопила Український кафедральний собор святих рівноапостольних князя Володимира і княгині Ольги в Акмеджиті. Представництво президента України в Криму назвало це продовженням системного знищення української ідентичності та всього українського на окупованому півострові. З'ясувалося ім'я викраденого кримця, обвинуваченого окупантами в участі у блокаді Криму. Ним виявився 56-річний Сейдалі Ісмаїлов. Бранця упізнали дописувачі телеграм-спільноти Генічеськ.UA. Вони стверджують, що на кадрах ФСБ житель села Рикове і до окупації Херсонщини він займався пасажирськими перевезеннями. Чоловік має інвалідність по втраті ноги. Минулого тижня окупанти звітували про затримання на Херсонщині буцімто учасника кримсько-татарського батальйону імені Номана Челебіджихана. Співробітники окупаційної ФСБ кинули Ісмаїлова на підвал. А щоб змусити обмовити себе і зізнатися у нескоєному, бранця катували струмом та залишили майже без зубів. Віце-президент Всесвітнього конгресу кримських татар Лінур Іслямов заявив, що бранець не має жодного відношення ані до блокади Криму, ані до 48-го окремого штурмового батальйону. А такими діями окупанти хочуть лише залякати Кремли. Тепер Сейдалі Ісмаїлову загрожує до 15 років ув'язнення. За подібними звинуваченнями окупанти тримають у неволі понад 50 людей.